Новорічні іграшки, подарункові мішечки, екоторби. Благодійний ярмарок у Дніпрі провела творча ініціатива «Кебета». Усі вироби своїми руками створили діти з аутизмом. Їхні батьки збирають кошти на облаштування нової майстерні. Називають це соціальним підприємництвом. Зазначають, виготовлення такої продукції допомагає людям із ментальними вадами соціалізуватися і набути навичок, що посприятимуть подальшому працевлаштуванню. Придбати вироби творчої майстерні «Кебета» можна також на їхній сторінці у Фейсбук. Ребята старші, які чуть хуже рисують, вони, наприклад, участвують в виробництві самої сумки, тобто краяти її, шиють. Дуже багато дітей рисують. В упрощеному варіанті це трафаретні рисунки. Ну, є у нас яркі художники, які делают индивидуальные эскизы на сумках. Вот, моему сыну это очень нравится.